Щоб кожна дитина у цей день була щасливою, саме таку мету ставили собі організатори акції «З відкритим серцем до кожної дитини», яка пройшла за сприяння Коломийської районної державної адміністрації. Крім цього, у драматичному театрі Українська народна партія подарувала дітям святкову виставу і подарунки. Подробиці від Віталії Васильчук. Коломийська державна адміністрація провела свято Миколая для дітей пільгових категорій з усього району. Організатори роздали малечі подарунки, накрили солодкий стіл. Сьогодні для дітей особливе свято, то є день зимової казки для дітей. Кожна дитина чекає цього свята з нетерпінням, навіть я би сказав більше, як свого дня народження, дня ангела. Але на даний час реалії такі, що не до кожної сім'ї день Святого Миколая може отримати подаруночок. Сьогодні ми спільно з керівництвом держадміністрації виділені значна сума коштів, це близько 10 тисяч гривень, щоб кожну дитину не залишити без уваги. Акція «З відкритим серцем до кожної дитини» зібрала понад 500 маленьких мешканців району. Організатори подарували 121 подарунок дітям-інвалідам, 243 – тим, які проживають у сім'ях зі складними життєвими обставинами, 124 – сиротам та позбавленим батьківського піклування. Кожна дитина сирота і дитина позбавлена батьківського піклування, а також дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, отримала продуктовий набір, який складався з продуктів харчування, а також подарунки солодощі. Вистава «Попелюшка», яку в рамках акції подарували дітям актори драматичного театру імені Івана Озаркевича, зібрала повний зал глядачів. Маленькі гості уважно слухали та аплодували учасникам вистави. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, події НТК. Традиційно подарунки від Святого Миколая юним коломиянам дарують і представники Коломийської міської організації Української народної партії. Її члени на чолі із головою Ігорем Слюзарем безкоштовно дають учням шкіл, дітям із малозабезпечених та багатодітних сімей квитки на виставу. Цього року це була знана і улюблена всіма попелюшка. Після її перегляду діти отримали солодкі дарунки із рук Святого Миколая і представників Української народної партії. Вже 8-й рік поспіль Українська народна партія спільно з Коломийським обласним драматичним театром проводить акцію до Дня Святого Миколая. Цим самим ми хочемо не лише підтримати наш Коломийський театр, а також залучити дітей до прекрасного. Наші активісти роздали по школам міста квиточки і попросили директорів шкіл ці квиточки розповсюдити серед дітей з малозабезпечених сімей. Ну і звичайно, що який Святий Миколай без подарунків. І тому завдяки меценатам, членам Української народної партії, зокрема таким як пан Андрій Божик, депутат міської ради, ми сьогодні маємо можливість вітати наших дітей подарунками. Сьогодні хочу побажати дітям гарно вчитися, бути слухняними, щасливо дочекати наступного року і, звичайно, знову ж таки прийти в Коломийський театр на перегляд нової вистави і, звичайно, за новими подарунками.